Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 травня. Сьогодні у випуску. Приймальне відділення і прилегла територія. На лікарню Святої Зінаїди чекає масштабний ремонт. Мешканці кількох будинків Сум майже 2 місяці не можуть скористатися відремонтованими ліфтами. За електронні платіжки отримали призи. Споживачів Сумщини заохочують відмовлятися від паперу. У Путивлі на честь 73-ї річниці перемоги відбувся великий мистецький проєкт. День пам'яті та примирення і свято перемоги традиційно відзначили у Сумському обласному госпіталі для ветеранів війни. Гостей пригостили польовою кашею та привітали святковим концертом. Вже вчетверте Україна відзначає День пам'яті та примирення, коли вшановують пам'ять жертв Другої світової війни. Людей, які були її учасниками, сьогодні дуже мало. В обласному госпіталі перебуває близько 40 ветеранів, але всі – діти війни. Найстарша з них – Антоніна Васильівна. У День перемоги їй було 19. Все я пам'ятаю. Евакуацію. У нас лінія фронту стояла. Я сама родилася в селі Олексіївка, зараз Сумського району, Сумської області. А якраз стояла лінія фронту. Це вже мені було 17-18 рік. Все пам'ятаю. Ті окопи, ті бомбежку, ту бомбежку, пулемети як стріляли. День перемоги – це для мене дуже, ну як, больно. Погиб батько. Тільки не почалася війна 22 июня, а папка погиб 22 июля. А де – неізвісно. Нічого ми не отримали вже. Погиб безізвісно і все. Отака моя судьба. Ілля Григорович, коли почалася війна, був значно молодшим. Проте у пам'яті до сьогодні залишилось багато. Хорошо пам'ятаю. Машини здорові, трьохосні були, американські. Там було ранених повно у машині. А ми виносили, хто яєць, хто молока, хто хліба. Ну, люди живі, а то. Ото таке діло, що батько з війни не прийшов. Загиб без вісті. Моя мати у 47-му році померла від голоду. Осталось дві сестри і я. Війна не оминула жодну українську родину. Сотні тисяч не повернулися додому. Тисячі втратили здоров'я. Очільник області згадує, війну пройшли обидва його дідусі. Те, що я чув тоді від свого діда про ті події, говорили про героїзм і мужність наших людей, героїзм, мужність українського народу в єдиному пориві боролися з нацизмом. Давайте, хай це буде для нас прикладом, що лише коли ми будемо єдині, лише коли ми будемо разом, всі допомагати один одному, у нас на Україні буде щаслива доля. Ви не тільки воювали і виграли війну, але ще нелегкі часи розбудували нашу країну. І за це вам велике спасибі. Ви також передали свій досвід нашому молодому поколінню. І вже сьогодні молоді хлопці зі зброєю в руках захищають Україну. Ці дні мають особливе значення для ветеранів, тож влаштувати їм свято – найменше, що можуть зробити, говорять працівники госпіталю. Спільно з Хімпромом та Вищим професійним училищем тут щорічно організовують святкову програму. Із концертом, гостинцями та польовою кашею. Ми шануємо ветеранів, шануємо тих людей, які працюють з ними. І кожного року нас запрошують так, як ми проявляємо себе, будемо казати, показово, допомагаємо їм для того, щоб люди відчули себе потрібними, для того, щоб згадали ті роки, для того, щоб ми, молодь, молоде покоління, шанували їх і для того, щоб не було у нас війни. Саме молоде покоління, творчі колективи будинку культури «Хімік» дарують ветеранам пісні і танці. «73 роки. Чи можна забути? Ніколи не можна забути того подвигу, шановні наші ветерани, які ви вчинили в ті страшні 40-ві роки минулого століття.
коли ви настали на захист нашої української землі. Саме так, як сьогодні наші учасники АТО, наші молоді хлопці, саме в цей час захищають нас з вами. Коли від вас залежало, чи буде вільною Україна, чи буде весь світ вільний від фашизму і нацизму. І ви зробили цей подвиг. Ветерани говорять, вдячні госпіталю за таке свято. І зізнаються, найбільше, чого бажають сьогодні – мир для дітей та онуків. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Міська дитяча лікарня Святої Зінаїди матиме нове обличчя. За 3 місяці коштом меценатів і міського бюджету капітально відремонтують приймальне відділення та облаштують прилеглу територію. Передбачено також розширити парковку та зробити окремий проїзд для карет швидкої. Щодня міська клінічна лікарня приймає до 60 маленьких пацієнтів. І перше, що вони бачать – сходові клітини та великий хол, які ніколи не знали ремонту. Ситуація змінилася півмісяця тому. В приймальному відділенні почали капітальну реконструкцію з перепланування. У нас вже майже всі відділення відремонтовані, мають сучасний вигляд. Це, до речі, дякуючи і місцевій владі, і благодійному фонду технології. Якраз тут йде сумісна співпраця. Але залишилось одне з відділень, яке є обличчям лікарні, де діти і батьки першу зустріч проводять з лікарні саме в цьому відділенні, перші враження складаються саме з цього відділення. Ну і ми бачили, якому воно стані. Цього дня благодійники, представники влади і медики радяться, як спільними зусиллями змінити обличчя дитячої міської лікарні. В плані вони роблять благодійний фонд технологія, роблять вхід звідси для 3 інфекційних відділень з великим холом, вестибюлем, гардеробний, де дітям і батькам буде зручно відвідувати, поступати. В принципі, тут комунікації замінені, тому ми можемо десь розширювати дану ділянку для того, щоб тут було додаткове паркування. Правильно? Це буде до комунікації, це буде метри сюди газон зменшити і буде нормальне паркування. Тепер у приймального відділення буде окремий вхід з двору. Відремонтують і центральний вхід до відділень лікарні. До кінця літа благодійники обіцяють впоратись. На вартість ремонту самих приміщень і вхідної групи з сторони вулиці і для швидкої допомоги складає десь близько 3 мільйонів гривень. Але, звичайно, у нас виходить, що під час роботи додаються якісь об'єкти, додаються якісь площі. Тоді будемо вважати, що це попередня вартість. На ці витрати є бюджет у благодійного фонду технологія. І ті 3 місяці, які ми беремо на виконання цих робіт, я думаю, абсолютно реальні. Якщо ремонти приміщень – це справа благодійників, прилегла територія – клопіт міської влади. Через 3 місяці повністю завершимо той благоустрій. Сьогодні облаштуємо сьогодні дороги, в'їзд-виїзд змінимо і зробимо додатковий в'їзд. І парковку ми перед лікарнею розширимо для того, щоб було додаткові місця для паркування, для того, щоб швидка могла заїхати саме у двір. Тут не було жодного автомобіля, який би заважав би сьогодні доставляти хворих в лікарню. От. І я думаю, що разом ми тоді вже будемо здавати цей об'єкт. Я думаю, що ми також звернемо увагу і на зупиночний комплекс, який знаходиться біля лікарні, який не працює, треба, я думаю, на сучасний його замінити. І також напроти лікарні також є тротуари, які ми також, я думаю, облаштуємо обов'язково. Тобто ми зробимо такий комплекс. Наступного року міський голова обіцяє профінансувати утеплення і новий фасад закладу, що й завершить оновлення дитячої міської лікарні. Нагадаємо, цьогоріч на ремонт лор-відділення, даху і придбання сучасного рентгенапарату виділено більше 6,5 мільйонів гривень. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Мешканці кількох будинків Сум майже 2 місяці не можуть скористатися відремонтованими ліфтами. Таких підйомників сьогодні 29. Люди певні – винний департамент інфраструктури, який мав зібрати необхідну документацію для запуску підйомників. Ось так вже 2 місяці доводиться підійматися у свої квартири мешканцям кількох будинків по вулиці Героїв Крут. У мене муж інвалід, він не може вийти сюди. От він звернувся до нього по цьому поводу. Він дзвонив, але сам прийти не може. Він з 6-го поверху не може зайти після операції.
И маленьких детей у нас в подъезде 5 маленьких, коляски не могут вынести. Люди преклонного возраста не могут выйти. На 4-м этаже вообще живет бабушка с 2 палками, она не выходит на улицу. А все через відключені ліфти. Перед Новим роком їх капітально відремонтували, але користуватись підйомниками люди не можуть. Аби Держпраця дозволила експлуатацію, підйомники мають пройти експертну оцінку, яку організовує Департамент інфраструктури. Тож 29 ліфтів у Сумах не рухаються, бо не поспішають посадовці, говорять люди. Не можуть вони втрьох зібратися, щоб прийти і включити. Та це стид, позор. Де це таке було? Не був би цей ліфт неробочий, був би. Ну, хто б уже і так би говорив. А то робочий ліфт і не включити. І я вам ще раз кажу, велике спасибі партії «Укроп». Велике спасибо. З чистою душою так прийняли і саме позвонили. Саме укропівці звернулися до міського голови з проханням провести службове розслідування щодо невиконання департаментом інфраструктури та його очільником своїх обов'язків. Єрьоменко місяць, його департамент не може обратитися з цими письмами, заплатити гроші і запустити ці вже готові ліфти. Вместо того, чтобы эти лифты уже работали, Еременко берет и идет в отпуск. Плевать хотел он на людей, которые сидят на 9-м этаже, там под крышей, не могут спуститься пенсионеры. Розвернувся, йде просто в відпуск. Міський голова обіцяє з'ясувати причини. Якщо хтось, як кажуть зараз, працівників винен в тому, що вчасно не зробили, Олександр Іванович, пояснення, мінімум догана, якщо друга на звільнення. Вибачте, правда життя. Укропівці, в свою чергу, збираються простежити за тим, чи отримують винні покарання, а люди – працюючі ліфти. Партія «Укроп» буде слідити за тим, як проходить виконання обіцяння. Звісно, ми, те, що я вже говорив, будемо требувати наказання ліц, які повинні були урегулювати цей питання вовремя. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Переможцям конкурсу «Отримай електронний рахунок, виграй подарунок» вручили призи. До акції, організованої Суми Обленерго, приєдналися майже 10 тисяч жителів області. Які подарунки отримали щасливці і за що – дивіться далі. У Івана радісний день. Чоловік давно хотів придбати новий телевізор. І ось нарешті має можливість. «Сумиобленерго» в рамках акції «Отримуй електронний рахунок, виграй подарунок» вручає йому сертифікат на 5 тисяч гривень. Дуже задоволений, що товариство «Сумиобленерго» проводить такі заходи, де кожен сумчанин може прийняти участь і відмовитись від паперових платіжок. Я дуже радий, що я виграв приз, і не просто приз, а приз на 5 тисяч гривень. Коли сказали, що ви виграли, одразу не повірили. Думали, це так, придбаємо телевізор, щоб була пам'ять. Окрім нього, призи отримують ще 60 чоловік. 10 виграли безкоштовну установку багатотарифного лічильника і ще 50 – поповнення особового рахунку на 100 гривень. Подарунки виграли, бо перейшли на електронні платіжки. Будемо тільки в електронному виді спілкуватися, як сучасні люди, вже інтернет. Радості, везіння не передаваємо, тому що перший раз в житті. Тому дуже щаслива, рада. Саме ця акція буде спонукати людей використовувати електронні кабінети, тому що у нас час, інтернет – це наше майбутнє. Усі платежі – це дуже зручно, швидко, без черг. Я можу оплатити, я можу отримати квитанцію. Мене зараз стоїть найобичніший счетчик, тому я дуже радий, що виграв. Щоб стати учасником акції, треба було зареєструватися в особистому кабінеті «Мій рахунок» і відмовитися від паперового рахунку. Адже щомісяця «Сумиобленерго» витрачає на друк квитанції понад тонну паперу, на який йде близько 8 зрубаних дерев. Ми турбуємося про природу, про те, щоб зберегти для майбутніх поколінь наші зелені насадження. Хочемо подякувати всім, хто приєднався до цієї акції. Для нас було це несподівано, ми на таку кількість не розраховували, але тим не менше нам приємно. І за рахунок цього, протягом періоду акції, кількість споживачів, яка зареєструвалася у нас в особистому кабінеті, також зросла приблизно на 3-4 тисячі гривень.
споживачів. Та головне, говорять енергетики, що перехід на електронний рахунок покращує співпрацю Сумиобленерго зі споживачами, адже останнім не треба чекати контролерів із паперовими квитанціями. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Пам'ять легендарного медика Сумщини увічнили в обласній клінічній лікарні. Там відкрили меморіальну дошку Ірині Єгоровій, яка почала рятувати людей у роки Другої світової війни. І займалася цим усе своє життя на посаді головного лікаря обласної лікарні. Колектив обласної лікарні збирається разом. Медики відкривають меморіальну дошку Ірині Єгоровій, керівнику лікувального закладу з 1957 по 1980 рік. Ця жінка, розповідають ті, хто мав честь з нею працювати, справжня легенда медицини, яка дала путівку в життя багатьом молодим медикам Сумщини. Вимагала від нас одного, що ви працюєте в обласній лікарні. Це велика честь і повинні все робити для того, щоб ту довіру, яку ми надали, її виправдати. І це було, так сказати, зрозуміло і для нас. І ми старалися як можна менше її засмучувати і відповідати тим вимогам, які перед нами стояли. У 1943 році випускниця Харківського медичного інституту пішла на фронт добровольцем, була лікарем-хірургом у шпиталі. В медицині залишилася після війни, присвятивши справі порятунку людей все життя. Вже на посаді головного лікаря обласної лікарні Ірина Костянтинівна добилася, аби були зведені два нових корпуси, а також харчоблок. Вона була принциповим і вимогливим управлінцем, згадують колеги. Але в той же час ставилася до своїх підлеглих як до членів сім'ї і пам'ятала кожного, з ким працювала до останніх днів. Ми зустрілися случайно в аеропорту. Я провожала сина тоді, він уїжджав. І вона провожала внука, навіть, мабуть, правнуків, я не знаю. Але вона пам'ятала мене і назвала по імені отчеству. Мене це поразило. Серед нас дуже багато врачів. Була удивлена, що вона пам'ятає всіх своїх співробітників, з ким вона працювала. Ірина Костянтинівна завжди жила з надією. І сьогодні у нас є надія, що кращих людей нашої рідної землі будуть пам'ятати. І це дуже завдяки керівництву обласної лікарні і колективу, які прийняли таке рішення. На відкриття меморіальної дошки приїхали представники обласної ради, управління охорони здоров'я та очільник лікарні. Внесок Ірини Єгорової у розвиток сфери охорони здоров'я Сумщини величезний, говорить її наступник, заслужений лікар України Володимир Горох. Дійсно, це легенда. Легенда сумської охорони здоров'я, організації охорони здоров'я. У неї було велике серце. Дійсно, вона була маленька, тендітна жіночка все життя. Як, знаєте, от як ковилинка, ота, стябельок. Але настільки енергетика від неї була. Тому однозначно, коли стало питання щодо її вшанування, як я вже сказав, це менше, що ми можемо сьогодні в пам'яті таких людей, як вона, для пам'яті таких людей зробити. Володимир Горох запевняє, справа, якій Ірина Єгорова присвятила своє життя, буде продовжена. І обласна клінічна лікарня зберігатиме звання найпотужнішого лікувального закладу Сумщини. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Суми, Київ, Дніпро, Харків, Полтава і Кам'янець-Подільський. Таке географічне різнобарв'я можна було спостерігати на турнірі із тенісу серед юнаків та дівчат до 16 років. Участь у них взяла і зірка сумського тенісу, чемпіонка України Анна Пархоменко. Під урочисті звуки військового оркестру на спортивному майданчику тенісної академії шикуються учасники турніру. Погожої травневої днини на сумських кортах помірюються силами спортсмени з різних куточків України. Я первый раз в Сумах приехала на эти соревнования, очень интересно. Я играю очень часто соревнования сейчас и вообще занимаюсь уже теннисом 8 лет. Надеюсь, что теннис поможет мне поступить куда-нибудь за границу и дальше развиваться. Чемпіон є в кожному з нас, варто лише повірити в себе. Впевненість у власних силах і гарної гри бажають учасникам тренери та організатори турніру. Добрі починання тенісистів завжди радо підтримує Охтирський хлібокомбінат, торгова марка «Добрий».
Хотелось бы, в частности, отметить многих людей со стороны организаций, которые нам помогают. Торговую марку «Добрый» – это Ахтырский хлебокомбинат, который неоднократно, не первый год, приходит к нам на помощь. Компания «Добрый» в целом всегда поддерживает спорт и спортивные мероприятия, потому что это сила, здоровье, успех. Как и успех компании, сейчас она держит курс на развитие, и без спорта тоже не может быть здорового организма. Всегда рады приветствовать и поддерживать спорт. На Сумщині після багаторічної перерви теніс починає набирати обертів. 40 років тому сумчанка Ольга Кавтарян здобула почесний титул майстра спорту. Перейняти у неї естафету вдалося лише нещодавно В'ячеславу Литвиненку, піддубній Оксані і вихованці тенісної академії Анні Пархоменко. Останні у свої 15 має за плечима не лише звання майстра, але й перемоги на чемпіонаті України та міжнародних змаганнях. Займаюся вже достатньо довго. Нравится, уже не могу жить без спорта, постоянно надо что-то делать. Ну, как бы поняла, что без работы не будет результатов, постоянно пахать надо. Аня є прикладом для молодших сумчан, які тільки-но починають підкорювати тенісний олімп. Три года назад наша область была 19-я среди областей. По итогам прошлого года мы уже 11-й. У нас, конечно, пилотный проект – это коммунальное предприятие, теннисная академия, пример для остальных областей, где дети могут заниматься бесплатно. Мы надеемся, что дальше будет это развиваться. Будем стараться мы показывать еще лучшие результаты. Сумська тенісна академія виховує, готує до подальшого дорослого життя юних тенісистів вже 6 років. Сьогодні має у своїх лавах майже 200 вихованців. Говорять, за допомоги влади і друзів впевнено крокують до перемог. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Вокальний ансамбль «Росинки» відзначив свій день народження. На честь 20-річчя вихованці підготували яскравий концерт із кавер-версії світових хітів та власних пісень. Мюзикл став благодійним. Яскравим видовищним дійством юним талантам вдалося зібрати 4,5 тисячі гривень для гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На святі побувала і наша знімальна група. У театрі для дітей та юнацтва повний зал гостей в очікуванні свята. Вихованці вокального колективу «Росинки» готуються до виходу на сцену. З нетерпінням чекають виступу своїх дітей і батьки. Нашому колективу вже 20 років, я займаюся 5, і мені дуже подобається пісні, які ми вчимо, і керівник. Хотілося розвивати дитину не тільки умственно і інтелектуально, хотілося розвивати дитину ще й емоціонально. Эстетически. А музыка – это как раз то направление вот, эстетическое, которое способствует развитию и духовному, и эмоциональному, раскрепощает ребенка, возможность проявлять, открывает возможность проявлять какие-то таланты, да? Внутренний мир по-другому раскрывается. Поэтому нам очень нравится здесь и заниматься. Підкорюють сцену вихованці молодшої, середньої та старшої груп. Таланти в яскравих оригінальних костюмах співають, танцюють, грають на сцені. Тож зривають овації. «Наш зірковий шлях» – благодійний мюзикл. Режисером-постановником грандіозного шоу є випускниця «Росинок» Євгенія Деніченко. В творчому колективі вона вже 15 років, півтора з яких навчає юних артистів акторської майстерності.
Будет сегодня очень даже феерическое такое шоу. Если вы были на Бродвее, конечно, в Америке, в Нью-Йорке, будет атмосфера такая. Вот, побываете как бы не только в Украине, но и, как вы сказать, в Нью-Йорке. Мы там побываем как бы по истории нашей. Это как бы сначала правдивая история идет, но потом уже плод моей фантазии. Поэтому, да, будет очень интересно и занимательно посмотреть на нас, как мы раскрываемся еще не только с вокальной и танцевальной стороны, но еще и с актерской. Душа колективу – так називають вихованці свого незмінного художнього керівника. Любов Баленко, яка дала путівку в мистецьке життя не одному поколінню, своїм секретом успіху вважає безмежну любов до справи та дітей. За 20 лет было пройдено очень много детей, очень много побед, очень много конкурсов всевозможных и международных, и всеукраинских. И просто уже не хватает там этих полок, куда можно ставить наши кубки и награды. Вот. Но самое главное, что я молодею вместе, вот 20 лет прошло, а я молодею и молодею, и молодею. И это как бы дает мне силы, дети мои дают мне силы и дают мне молодость, и хочется все время что-то новое. Слова вдячності та щирі привітання росинки приймають від батьків-вихованців та випускників. Нашому чудовому художньому керівнику, якому я дуже вдячна, тому що ми за дуже короткий проміжок часу, ми займаємося тільки з вересня цього року, але вже з початку жовтня ми почали виступати. Звичайно, бажаю здоров'я їй, це по-перше, терпіння, натхнення, якого у неї, слава Богу, вистачає, і я їй цього дуже бажаю, дуже вдячна. Росинки – це не тільки, як всі думають, танцювати і петь. Это, во-первых, это настолько огромное мастерство актерское, которое приходило к нам с опытом. Все-таки мы росли с самых низов, вот, и, наверное, все до подросткового возраста ходили туда, это точно, наверное, или до 15, до 16. Некоторые продолжают до сих пор. Во-вторых, это очень большой опыт выступления на сцене, так как большинство людей может бояться, вот, ораторское искусство одно из таких. Ты боишься выступать перед людьми, а Любовь Васильевна нам дала все эти качества. Я с первого класса наблюдала за тем, как они выступают, как ездят на различные конкурсы, то есть вот эти вот все красивые костюмы, прически. Я всегда так хотела попасть в Росинки, но мне тогда казалось, это какой-то, знаете, такой нереальной мечтой. Ну, наверное, в классе в пятом или шестом я все-таки туда пришла, меня взяли, чему я очень рада и очень благодарна Любовь Васильевне за то, что она научила нас петь, за то, что она нас научила держаться на сцене, за то, что она научила нас быть дружными. Мне говорили, что в разных коллективах, что я не могу петь, у меня нет слуха, нет голоса, но Любовь Васильевна поверила в меня, и вот я как раз из самого первого состава «Росинок», и я ей за это безумно благодарна. Подорожі, конкурси, перші перемоги. Яскраві та щасливі роки дитинства згадують всі, хто був в колективі від дня його заснування. Ті, хто лише потрапив у Росинки, починають зірковий шлях, сповнений радісних емоцій. Шановне панство, давайте зробимо експромт. Я, звісно, не Мерлін Монро, але давайте всі разом. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, колектива Росинки! Happy birthday to you! Марина Карпенко, Руслан Павлов, ATV. Війна, перемога, пам'ять. У Путивлі на честь 73-ї річниці перемоги відбувся великий мистецький проєкт. За участю артистів Сумської обласної філармонії і студентських колективів Вищого училища культури і мистецтв імені Бортнянського. У Путильському районному будинку культури яблуко ніде впасти. Зайняті усі майже 400 місць. Ще пак з великим концертом, присвяченим 73-й річниці перемоги, до Путивля, столиці партизанської слави, проїхав творчий десант кращих колективів області. Культурно-мистецький проєкт «Війна, перемога, пам'ять» – це наш творчий дарунок до Дня перемоги –
ветеранам Великої Вітчизняної війни, дітям війни, усім, хто будував і відбудовував нашу державу в післявоєнні роки. І задля того, щоб ми пам'ятали і ніколи не згасла в пам'яті народній правда про події Другої світової війни, про героїчний подвиг наших дідів і прадідів, які врятували світ від фашизму, ми проводимо такі акції. На головній путильській сцені ціла плеяда кращих солістів-вокалістів і творчих колективів Сумщини. Заслужений артист України Леонід Матвієнко зізнається, пісні, присвячені Дню Перемоги, завжди виконує з особливим почуттям. В цей світлий праздник, День Победы, вот, хочеться передати свої чувства тим героям Второй мировой, які дали нам життя, дали нам свободу, свободу миру. Вот, вчора був мій сольний концерт, де я пів багато воєнних пісень. Я посвящав їх нашим отцам, нашим дедам. А какая самая любимая из военных песен? Вы знаете, они все мне любимые песни, но легендарная песня Давида Тухмана, это, конечно, День Победы. Без нее как-то праздник, он как-то и не совсем праздник, а песня легендарная, она будет звучать, я думаю, в веках. Вокал і віртуозне виконання ліричного попурі на акордеоні, запальні народні танці, ансамбль національних інструментів у живому звучанні. І це лише маленька часточка величезного яскравого репертуару від артистів Сумської обласної філармонії і студентів Вищого училища культури і мистецтв імені Бортнянського. Ми з величезним задоволенням приїхали на Путильську землю, тому що ну тут так нас зустрічають добре, тепло, радісно, а для артистів це дуже-дуже важливо. От сьогодні дуже хороша атмосфера в залі, дуже хороші теплі оплески, і це заряджає наших артистів, тому виступи, як завжди, на хорошому професійному рівні. Як завжди хвилюється очільниця культурної галузі району. Світлана Давидова, сама учасниця бойових дій в Афганістані, говорить, головне, щоб кожен глядач і особливо ті люди, які здобували свободу і мир для своїх рідних і для цілої країни, отримали задоволення від святкового концерту на їх честь. Напередодні цього великого свята хочеться зібрати всі найкращі, не тільки номера майстрів сцени, а хочеться зібрати всі найкращі слова, побажання, привітання нашим ветеранам, які боролися, які здолали. Ми вдячні управлінню культури обласної державної адміністрації, обласній філармонії, училищу культури і мистецтв Бортнянського за цей чудовий концерт, який вони подарували всім нашим ветеранам, всім нашим мешканцям. А також я вважаю, що подарували цей концерт чудовий всім переможцям великої перемоги. Зі святом вас всіх. У глядачів, звісно ж, вирують емоції. Я дуже благодарен всім організаторам, руководству, всім артистам. Це такий концерт, ми давно не бачили такого путівля. Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всіх з Днем Победы, з таким большим праздником, який он не угасає, он держит і на сьогоднішній день таку високу ноту, особливо путівляне. Чому? Тому що путівля особо відлічився во Второй мировой войне, этой партизанское соединение, этой гибель 600 почти чоловік в хатині нашої Нової Слободської трагедії. Поэтому Путильщина, як завжди, дуже торжественно відмічає ці праздники. Спасибо всім, що прибули сьогодні із таким хорошим концертом. Зал повний людей. Концерт був сердечний, сонячний, красивий. Мені все понравилось. Молодці, здоров'я вам, міра, радості, благополуччя. Всього доброго, світлого і радісного. Спасибо, спасибо, спасибо. Очень понравилось. І щоб почаще приїжджали. Очень понравился концерт, незабываемое впечатление, и исполнение, и эмоциональное настроение, и радость, и такая энергетика идет от артистов, и зал это все подхватил, все было в таком, вы знаете, в общем ликовании от праздника, мы получили огромное удовольствие, очень благодарны Сумам и благодарны нашему руководству, что приглашают таких прекрасных артистов. А кульмінацією двогодинного концерту до Дня Перемоги стала пісня, яка для багатьох поколінь є святою. Співали її у залі всі. День Победы! День Победы! Это день Победы! Это праздник! Сединою на весах! Это радость! Со слезами на глазах! День Победы! День Победы!
Тетяна Полозова, Сергій Митенко, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.